Село Петрівка на Куп'янщині опинилося на межі екологічної катастрофи. Через звалище, яке вже 30 років знаходиться поблизу села, люди залишилися без питної води. А з липня смітник горить, і село затягнуло смердючим димом. Вже алергія в діток. У стариків алергія страшна на оцей мусор. Воду нельзя пить, стоїть на воді нефть, Бог його знає, що вона стоїть в колодязях, негожа вода в нас. Старики всі повимирали від рака. У нас другої болезні не вмирає ніхто. Всі раковими болезнями боліють, тому що екологія плохая. Весною, коли талі води йдуть, коли дожди, по Приморжі сходить вода в ріку Осиновка, з Осиновки в Оскол, з Оскола йде Красноскольське водохранилище. Екологія просто убита. І оттуда же воду качає людям, для того, щоб пити. Це повністю розносить вся інфекція по всім остальним містам. Терпець селянам урвався, і вони заблокували проїзд на звалище, куди звозять сміття з усього Куп'янську. А так як місцеві чиновники їхні проблеми ігнорують, мешканці Петрівки звернулися за допомогою до народного депутата України Віктора Остапчука. Представляєте, діток вмираємо, скупати воді, посипало волдырями дитину. Віктор Миколаєвич запропонував своє рішення екологічної проблеми. З громадою знайшли консенсус, на свалці буде наведений порядок, значить, вона почне какое-то время будет работать, а через год ставится задача, чтобы она была закрыта, значит, сделан проект ее рекультивации, а городскому совету или городу, району надо искать сегодня другой полигон, решать вопрос отведения, значит, земли и уже делать современный полигон с учетом сегодня новых технологий. Это свалка городская, и город, когда брал на себя определенные обязательства, их надо выполнять. Виктору Николаевичу мы обращались в 2013 году. Мы ему верим. Почему? Потому что он многое сделал. За два года своей депутатской деятельности он все-таки начал работу. И поэтому вы видели сегодня, слышали, что люди, когда он появился, его встречали с надеждой. Вот. Единственный человек, которому, так сказать, люди поверили, это Виктор Николаевич. Я думаю, что в принципе то, что Виктор Николаевич сказал, это будет сделано. Активісти Петрівки підготували дорожню карту, в якій прописали конкретні дії з наведення порядку на звалищі та строки їхнього виконання. І, не стримуючи емоцій, передали свої вимоги керівництву Куп'янська на сесії міської ради. Ми стукали, стукали. Нам двері не відчиняли. Ми просили, просили. Нас ніхто не стукав. Ми год стукали. Три доби ми дихати не могли. Не в погляд захватився нікуди, проникав в хату, стінка жінчин, заносив в хату, воняє. Нас уже в автобусах познаються за синами повольні. Та що ж це таке? Та хіба ж ми не люди? У цьому році селу Петрівка виповнилося 150 років. Гілочка осини та чиста вода на гербі села символізують його природні багатства. Місця тут красиві, та сьогодні про це селяни говорять із болем. І дуже хвилюються за долю своєї Петрівки. А наше село гарне, ліс поруч, вода, он справжній же Оскіл. Я ж дітям розказую, це ж той Оскіл, через який переходив Ігор Святославич. Гора, на цій горі він же стояв, дивився на Половецьку землю, це ж Ізюмський район. Тому, ну, поможіть нам спасти оце село. Куп'янський район не єдиний на Харківщині, де гостро стоїть питання утилізації побутових відходів. Вирішити його допоможе сучасне підприємство, яке за підтримки Віктора Остапчука вже будується у Куп'янську. Ще кілька років назад, когда я выступал с предвыборной программой, я предложил городской власти реализовать такой проект. Решить вопрос, чтобы Куп'янск был одним из первых городов, которым сегодня реализована современная программа сбора, сортировки и утилизации мусора, и фактически, которая позволяла бы закрыть, в общем-то, этот полигон. Так? В целом дальше этот проект можно было продолжить на Боровской район, Шевченковский. Все, что мы сегодня выбрасываем, имеет вторую жизнь. На нем можно зарабатывать деньги. И мы хотим вот эту экологическую площадку, которую мы сейчас делаем на сорзаводе, которая позволит перерабатывать практически все, что сегодня выбрасывается. Так и часть денег, которые будут зарабатываться на этом мусоре, будет направляться для решения социальных проблем громады Купинска, Купинского района, Шевченкова, Изюма и Боровой. Thank you.